Історія музично-драматичного театру імені Лесі Українки в Кам'янському почалася ще в далекому 1889 році, коли на цьому місці працював металургійний завод. А вже за рік тут звели народну аудиторію. За часів Другої світової ця будівля стала осередком театрального життя міста. Перший професійний театр в 41-му році, коли почалася війна, був евакуйований до Казахстану. А тут, в Дніпродзержинську, почав діяти український драматичний театр. Дуже швидко було набрано туди акторів, робітників театру. Чому? Тому що люди намагалися укритися від заслання до Германії, на роботу до Германії, таким чином поступаючи на роботу в театр. Наразі театр Лесі Українки відзначає одночасно три знаменні дати. 120 років тому була зведена нинішня будівля театру, 85 років тому засновано перший професійний театр і 40 років виповнюється нинішньому театру. Та Кам'янське – незвичайне місто, промислове місто, де працює багато заводів, де багато працівників займаються такою важкою фізичною працею. Але ми створюємо всі умови для їх відпочинку. І такою цікавою родзинкою нашого міста є театр, академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки, який в цьому році святкує декілька ювілеїв. Вже сьогодні у театрі стартує новий 41-й виставковий сезон. Для глядачів актори підготували чимало сюрпризів. Один з них – вистава, присвячена жінці, чиє ім'я носить театр. Вистава називається «Цілую Леся». Це присвячено Лесі Українці, видатній українській письменниці, драматургу, яка залишила після себе велике таке творче надбання. І ми хотіли б розповісти про людину, чиє ім'я, власне, носить наш театр, чим саме вона така славетна, але наша одна із, можливо, головних таких місій – це розповісти про неї як про людину. Розкривати Лесю Українку не як письменницю і революціонерку, а як тендітну жінку буде заслужена акторка України Марина Юрченко. Ділиться, довелося перечитати майже всі твори поетеси, аби краще вжитися у роль. Хочеться поділитися цими знаннями зі зрителями. Вот пусть, конечно, очень сложно вместить всю жизнь в небольшой спектакль. В принципе, практически нереально, но мы стараемся и как-то будем надеяться, что зрители смогут прочувствовать в какой-то мере всю ее жизнь, понять, как она жила. Вистава буде чергуватися із танцювальними сценами, які витворять актори балету. Обіцяють передати і душевний драматизм, і психологізм Лесі Українки. Хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли пішов до плехви далеко. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».